19.30 за Києвом. Це програма «Повечір'я» на четвертому. Тож продовжуємо живе етер. Я Ксенія Смирнова. І упродовж цього часу ми будемо говорити з нашими гостями про актуальне і важливе для нас всіх. Сьогодні до мене завітали Андрій Смолій, політичний експерт, Олександр Куліковський, громадський діяч, Валентин Гладких, аналітик порталу «Слово і діло», і Олексій Буряченко, політичний експерт. Доброго вам вечора. Доброго вечора всім, хто долучився до нашого етеру. І нагадаю, що є можливість в наших глядачів поставити свої запитання нашим гостям з приводу тих тем, які ми будемо обговорювати. Нагадую, номер телефона 0800 509 222. І нагадаю, що сьогодні досить таки насичений день, тому що завтра буде важливий для України початок нового старту. Старт нового початку, тобто 29-та, всі чекають, начебто це, ну так от, якщо можна порівняти, чи фінал Євробачення, чи фінал Євро-2019. Ну, зараз будемо обговорювати з нашими гостями, крім тієї теми, що Раїса Багатирьова з'явилася на теренах України, це теж окрема цікава історія. Але про головне поговоримо за кілька хвилин, адже саме зараз біля офісу президента відбувається акція, до речі, не менш цікава, ніж насичений новинами день. А вона так і називається, дуже так яскраво, «Аваков чорт». От на місці перебуває мій колега Павло Васильєв. Він розповість, хто кого там, ну, намагається екзорцизмом займатися. Павле, будь ласка, тобі слово. Добре, дякую тобі за слово. Так, дійсно, тут дуже багато людей зібралося. Вже кілька сот людей прийшли під офіс президента України для того, щоб голосно сказати, що Аваков – чорт. Як ти висловилася, екзорцизмом займаються громадські активісти. Власне кажучи, вони вимагають від Володимира Зеленського, від голови держави, бути, скажімо так, більш розбірливим у кадрових питаннях, тому що вже з'являються чутки про те, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, він не лише залишить за собою пост голови МВС, але ще й може стати навіть віце-прем'єром та курувати силовий блок у новому урядові. І, власне кажучи, поруч зі мною Роман Сініцин, людина, яка запросила людей на цю акцію, яка стала ініціатором цієї акції. Романе, власне кажучи, для чого ви сюди прийшли, що ви хочете донести до Володимира Зеленського, до голови держави? Що будь-які рішучі і стрімкі реформи нового президента завершаться рівно в той момент, коли він призначить Арсена Авакова на будь-яку посаду у виконавчій владі. Як людина, яка прийшла, я звичайний громадянин, я просто написав там публікацію в Фейсбуці, яка розійшлась там в декілька тисяч репостів. І тут без партійної символіки просто зібрались люди поговорити про те, що у нас насправді правоохоронна система давно не працює, це ні для кого не секрет. У нас за останній рік там 50 нападів на активістів, 0 замовників. У нас в поліції, там вона зараз називається поліція, але насправді нічого не змінилось, тому що атестація провалена, всі старі кадри там часів Януковича, вони залишились на посадах, відновились у судах і так далі. І безпосередньо вину за цю ситуацію несе пан Аваков. Крім того, у нас президент же ж новий, і в принципі президента багато людей обирали якраз на оцих гаслах, що повне оновлення влади, зробимо їх разом, винесемо там це старе сміття і все буде окей, але чомусь вони Авакова як, ну, зовсім не сприймають як старого політика, політика старої формації, і він їх влаштовує. І, власне, оці от всі чутки про можливе його призначення, збереження на посаді, або навіть призначення на посаду віце-прем'єра, і змусило усіх цих людей вийти. Ну, насправді, це єдина форма якогось там мирного протесту. Це виходити на вулицю і казати, і показувати своє відношення до тих чи інших процесів, які відбуваються в країні. А як ви гадаєте, Володимир Зеленський вас почує? Ну, його зараз тут точно немає, він в іншому місці, але в будь-якому випадку я впевнений, що йому донесуть, що така акція відбувалась. Ця акція вже широко попала в зміну, і навіть той факт, що ви в мене берете коментар, це вже показник. Крім того, сьогодні вийшла заява більше 40 правозахисних організацій, абсолютно різних, які підтримують ті тези, що і люди, які тут зібрались, і які заявили про неприпустимість залишення Авакова у виконавчій владі у будь-якій конфігурації, тобто будь-яка посада, яку б він не займав. Аваков токсичний насправді, Аваков повинен піти. Чомусь цього не розуміє нова влада. Ось і все.
Дякую. Я нагадаю, це був Роман Синицын, який, власне кажучи, написав пост, що він йде до Офісу Президента для того, щоб сказати, що Авакову не місце у новій владі. Я, Павло Васильєв, залишайтесь на четвертому, з нами завжди цікаво. Так, ну я тільки хотіла нагадати, що це був Павло Васильєв, і хотіла сказати, що це вечори на хуторі, а це ж не на хуторі, Диканька далеко, але тим не менш в центрі Києва вечори тривають, ну а в нашому ефірі триває гаряча дискусія, от зараз і почнемо. Who is Mr. Аваков? Можливо, вже варто кіно якось випустити з цього приводу. Пане Гладких, ну давайте ваша перша реакція на те, що відбувається зараз під офісом адміністрації. Перша реакція була поза ефіром. Ну це ж найцікавіше було, але на жаль, люди ж не чули. На біс, прошу. Ні, так що тут на біс? Ну, я можу це сказати двома словами. Так. Перше, це такий фільм, називається «Інший світ». Там упирі воювали з вампірами. Ну, так якщо хтось думає, що зараз може стати на бік або упирів, або вампірів, які зараз демонструються протистояння, то я можу сказати лише словами іншого класика. Вільям Шекспір, Ромео і Джульєт. Чума на оба ваших дом. Це був найкоротший коментар, бо Валентина Гладких випить. А тепер я так сподівалась. Так. Що, по-перше, ну, особисто мене дивує, як людина, яка має титул такого парахабота, ну, раптом прозріла і помітила, що Аваков може стати міністром внутрішніх справ або віце-прем'єром там, я не знаю, силового блоку, раніше такого не було, правда. А чомусь він не виходив на протести, коли в адміністрації там сидів Петро Олексійович Порошенко, міністром якого він, власне кажучи, був. Тоді його все влаштовувало. Це ок. Ну, це один момент. І другий момент. Ну, я розумію, що Зеленський є президентом всієї України, в тому числі і тих громадян, які були проти нього або не за нього. Тому, мабуть, дійсно йому варто чути голоси і тих, хто був проти нього. Я не хочу сказати, що якщо людина була там, ну, за Порошенка, і раптом вона висловлює своє ФС з приводу майбутніх призначень Зеленського, що це не треба чути. Треба. Але я хотів би звернути все-таки увагу Зеленського на інше. Що як на це відреагують прихильники Порошенка, зрозуміло. Він навіть якщо не чорта призначив би Ісуса Йосиповича Христа, зняли би з Христа і зразу на посаду. Ну, я думаю, щоб все одно були невдоволені. Але я подумав би про те, як відреагують на призначення Авакова. Або там ще є один такий персонаж, і не один, який може опинитися в міністерському кріслі без приставки ВО. Ну, як на нього відреагують його виборці? От про це нехай поміркує. А загалом я до цього ставлюся спокійно, ну, тому що ми проголосували, ну, мається на громадян України, ми визначили, кому ми делегували своє повноваження, у Зеленського вся повнота влади, вся відповідальність за кришування кримінального бізнесу, за відсутність боротьби з бурштиновими республіками, за всі інші ніштяки, яким займається силовий блок в Україні, буде нести відповідальність Володимир Олександрович Зеленський. Так, дякую вам. Ну, чортам слава. Ще... ну, ви ж про вурдалаків, наче казали. Вампіри у порівні. Ні, ну, чорти, це просто нижча ієрархія. Там можна цілу цю розгорнути. Ну, ви, як кандидат філософських наук, знаєтеся на цій... На чортах я знаюся. Добре, тоді, от ви знаєте, ще й нещодавно наші політичні експерти висловлювалися отак от, якщо процитувати от певні там вислови з приводу пана Авакова. Ходять слухи, що в различних політичних проєктах є люди, зв'язані з Аваковим. Поэтому в Верховній Раді може бути сформована определенна неформальна група людей, орієнтована на нього. Це Петро Олещук, політолог, буквально от нещодавно він висловився з цього приводу. Багато хто говорив про ходять чутки. Пане Олександре, сьогодні бачимо, вже громадські діячі обурилися. А що, до того вони не чули цих чуток? Чи це дійсно були чутки? Що відбувається? Що, ну, ні, як ну, то, пан Гладких каже, що прозріли. Те, що пан Аваков має певну кількість депутатів там від 15 до 20 фракції, ну, зараз вже майбутні, завтрашні фракції, яка сформується «Слуги народу», це однозначно. Те, що як завтра пройде перше засідання і певні голосування, ми зразу будемо розуміти вплив, реальний вплив Авакова, так само там вплив Коломойського на реальну на партію «Слуга народу». Тобто це не є якийсь моноліт, який буде 100% голосувати за певний законопроект. Навіть я переконаний в тому, що завтра про зняття депутатської недоторканності не хватить голосів, і це зразу буде видно, хто які групи впливу має. А ви просто вже вірите, що завтра от всі
всі очікування народу за 10 років. Ні, порядок денний. Тобто це буде така, знаєте, проба піра завтра. Ми це все побачимо і країні стане, ну, принаймні, мислячим людям стане зрозуміло, що... Порядок денний є, чи проголосують. Ми побачимо, який регламент. Ні, я не говорю про те, що завтрашнє голосування, буде воно монолітне чи не буде воно монолітне, буде зрозуміло, як буде жити країна найближчий перший рік. Так розумієте, якщо навіть воно буде монолітним, воно може бути неконституційним. Ну, так, тому що ми розуміємо ці нюанси. Ну, для глядачів можна пояснити, що по законодавству так, якщо є рішення суду про конституційність того чи іншого законопроекту, а воно є, воно може йти на відповідно на це перше засідання, яке відбудеться завтра. Але так, разом з тим, якщо є оговорка, якщо немає заперечень і відповідних негативів, зазначених цього конституційного суда, в даному випадку вони є перестороги відносно того, що якщо дійсно буде знята депутатська недоторканність, можливий вплив силового органу на відповідно народних депутатів. Так. Тому, звичайно ж, ну було б гарно це проговорити, можливо, завтра, виправити все ж таки недоліки відповідними змінами до законопроекту і проголосувати вже його на вересні, відповідно, на перше сесії. Все, я розумію, але ви ж розумієте, навіть така конструктивна розмова і дискусія в парламенті, ми знаємо, що парламент – це дискусія, да? При цій навіть дискусії і не голосуванні буде все зрозуміло, хто є гравцями реальними за цими депутатами. Ні, але просто в будь-якому разі, через півроку або через рік, хтось вийде і скаже, цей закон не є конституційним, і буде прав. Так. От і все. І потім йдуть до Вищого адмінсуду і скасовують відповідний закон. І ми знову приходимо, до чого приходимо багато разів підряд. Пан... І будемо припускати, що це було зроблено свідомо, для того, щоб саме для цього і прийти. Себто це буде черговий розвод королів. Усіх. Пане Андрію, дійсно, з приводу того, що там народ обурюється, як сказав наш журналіст, про більш розбірливі, ну я так розумію, що зв'язки, кадрові зв'язки мають бути у президента, ну це непокоїть народ, але в тих не менш є конкретні органи, які мають стежити за тим, кого обирають на ключові посади в країні, чи ні? Чи все ж таки в нас знову ж таки вулиця буде диктувати і ми повертаємося, це є таке народовладдя, такий приклад? Саме ні. Зараз вам дуже повезло, тому що у вас є час, аби підготуватися до відповіді. Дмитро Разумков говорить, слухаємо наживо. В уряді чи залишиться він при своїй посаді? На жаль, не знаю, тому що ми з вами тут знаходимось. Я зразу після підготовчої депутатської групи прийшов сюди. Тому цієї інформації в мене нема. А з приводу міністра внутрішніх справ, я думаю, що краще це питання все ж таки задати міністру внутрішніх справ, якщо це пов'язано з ним. А з його майбутнім, я думаю, що воно буде нормальне, як у кожної людини цієї держави. Я не зовсім зрозумів. Ну, залишатиметься він при своїй посаді в уряді? Це буде визначати прем'єр-міністр, пропонуючи ті чи інші кандидатури на ті чи інші посади в уряді. Я думаю, що це все ж таки буде коректніше. Дякуємо. І Сергій Барбу, «П'ятий канал», прошу. Да, хотів все-таки поточнити щодо голосування за зняття недоторканності з народних обранців. Тобто, наскільки ймовірно, що завтра таке голосування відбудеться? Ми розуміємо, що для цього треба 300 голосів. Не зовсім. Ну, роз'ясніть, будь ласка, тобто, чи буде запущена процедура, чи остаточне голосування? Процедура була запущена, тому що закон був в Конституційному суді України. Ми отримали роз'яснення, ми отримали позитивну ухвалу Конституційного суду України. Після цього ми повинні, як народні депутати України, проголосувати цей законопроект. І після нам буде необхідно 226 народних депутатів, і на наступній сесії буде необхідно 300 народних депутатів, щоб підтримали ініціативу. Я хотів би подякувати нашим колегам. Сьогодні багато з них на Погоджувальній раді висловили свою 100% позицію щодо підтримання цього закону і такої ініціативи від політичної партії «Слуга народу» про те, що треба знімати депутатську недоторканність. Ми, майже всі обіцяли це під час виборчої кампанії, всі політичні сили, ми, мабуть, були головними в цьому процесі. І я сподіваюся, що це буде не лише політичні заяви, а і коли дійде справа до натискання кнопок,
і коли народні депутати будуть відчувати ту відповідальність, яка на них лежить, вони зроблять правильний вибір. Яка ймовірність того, що завтра таке це голосування буде? Перше. Це питання включено по передачі. Продовжується брифінг Дмитра Разумкова, голови партії «Слуга народу». Ну і з очікуванням таким, що буквально вже за кілька, можливо, там тижнів ми зможемо не тільки дивитися на народних депутатів, а ще й торкатися їх. Ну, недоторканність мається на увазі. Пане Андрію, ваше слово. Ну, насправді, що стосується Авакова, я трошки почну. Та-та-та, ми ж з нього так здаля. Почали. Я, в принципі, взагалі ніяких сумнівів не мав те, що він залишиться в уряді. Не знаю, чим будь місяці три назад. От чомусь таке було відчуття. Пояснюйте, чому? Це не є абсолютно нічим, так би мовити, дивним, тому що звичайно, Аваков, в принципі, доволі тісно спілкується і з Ігорем Коломойським. Аваков, в принципі, така людина, яка, так би мовити, ще в часи президентства Порошенка намагалася контактувати з усіма, в принципі, олігархами і політичними групами. І, в принципі, він цілком, можливо, є таким собі гарантом того стану речей, який є у правоохоронній системі, і гарантом, можна сказати, от сталості правоохоронної системи для, власне, Зеленського, для партії «Слуга народу» і так далі, тому подібне. В чому це буде проявлятися? Давайте так, ми такими красивими фразами говоримо, щоб наші глядачі розуміли, в чому ці от гарантії будуть проявлятися? Ну, ліс будуть піліть, бурштин будуть видобувати, обмінки нелегальні будуть працювати, рейдери будуть відбуватися, проститутки будуть платити дань. Ну, будемо жити так, як жили по новому. Пане Валентин, не підказуєте ви гроші заробляти українцям? Почекайте, Андрій. Власне, якщо простими словами, то я абсолютно... Ми просто для глядачів, я глядачами пояснив, що таке сталість правоохоронної системи в Україні. Тому, звичайно, ну... Якщо запакувати це, так мовити, в красиву таку коробочку, то, в принципі, допомагати новій владі у здійсненні тих певних кулуарних речей, які б вони хотіли б здійснювати, які вони вже здійснюють, які вони будуть здійснювати вже, коли будуть мати абсолютно повноту владу на всіх щаблях. Так? Да, ми нагадаємо, що МВД – це найбільший і найбільш чисельніший орган правоохоронний в країні. Аваку – це фактично є гарантом до того часу, поки Зеленський не буде мати повноту влади повністю, і плюс в Зеленського немає лояльних до нього силових керівників, а Аваков єдиний, хто лояльний до Зеленського, і тому він буде втримувати ситуацію від будь-яких непередбачених. З іншої сторони, треба ще одну річ розуміти. Було неоднорідна структура. Якщо Аваков буде, так мовити, неугодним Зеленському і його команді, то маючи монобільшість, я думаю, що в принципі, залучивши туди, в тому числі це голосування і самовисуванців, якщо потрібно буде, інші фракції, Авакова спокійно можна буде звільнити з його посади, якщо це буде знову ж таки за вашими словами, я так зрозуміла, що МВС, внутрішніх справ, так, МВС буде виконувати роль захисника влади від народу, так? Ні. Ні. Виправте, будь ласка. Ні, ну почекайте, тут давайте все-таки, ну, одне велике питання, ну, можна робити на менше. Так, кришувати будуть і надалі, добувати будуть і надалі. Це якось не парламентський термін. Дівчата будуть працювати і надалі. Збирати стаціонарну корупційну ренту. А якщо хтось невдоволений буде виходити, то там будуть хлопці стояти і казати ай-яй-яй. Ну, це дуже дискусійне питання, наскільки вони будуть спроможні це сказати. Тут треба усвідомлювати. Також треба усвідомлювати, що доти, доки... Можливо, легалізують. Ні, легалізується прекрасно. Що але, саме? Нас почекайте, багато чого обіцяють легалізувати. Багато чого. Мова про інше йде. Ну, це ж ну, не так все просто. Да, у нас в Україні правоохоронні органи перетворилися з органів, які повинні дотримуватися законності, дотримання, перетворилися на органи, які дають ліцензії на заняття протиправною діяльністю. На порушення цього закону. Ну, тобто, да. Тобто, купив ліцензію, коротше, і, в принципі, можеш що завгодно. Починаючи від проституції, наркотики, порностудії, гральний бізнес. Та навіть, думаю, і найомні убійці. І просто там трошки специфіка ринку інша. Добре, а я кажу, але, до чого це веду? Чому я не хочу давати оцінку Авакову? І чим він буде там займатися? Я можу сказати кілька тез. Перше. Без згоди Авакова прибрати його з майбутнього уряду не вдасться. Ну, тому що є ціла низка запобіжників, які він може використати для того, щоб змусити Зеленського і його команду все-таки врахувати його позицію. Але водночас, я думаю, що у Авакова
є і внутрішнє коливання, чи йому це треба, чи не треба. Бо якщо він не буде на посаді, його ж вплив від того також не буде зменшуватися, бо є неформальні впливи. Що перебування на посаді пов'язано з певними ризиками. Тобто, чи зможуть його переконати не займати формальних посад, я не знаю. Але чому я розумію тих людей, які виходять сьогодні протестують? Тому що, я розкажу одну історію життя. У 2004 році помаранчева революція. Я зі своєю близькою знайомою, вона приїхала, вона стажувалася в Каїрі, приходимо на Майдан Незалежності, де поставили ці намети, показати їй же революцію. Ми приходимо на цю революцію, зустрічаємо там одного нашого спільного знайомого. І після того, як я побачив цього свого спільного знайомого, я зрозумів кілька речей. Перше, там абсолютно безпечно. Тобто жодних загроз для життя і здоров'я нема. Друге, там це крадуть і крадуть безбожно. Ця акція приречена на перемогу. І останній висновок, мені там нема що робити. Ну, тобто, побачивши одну людину, можна зробити цілу низку умовиводів. Тому, боюся, що зараз багато хто з українців саме такою логікою і керується. Тому що для них ціла низка міністрів, які були за часів Порошенка, асоціюються з тими негативними соціальними практиками. І переконати їх, що, як Гройсман говорив, що мені реформи заважав робити Порошенко. Я не знаю, може Авакову боротися з злочинцями заважав Порошенко. Я не знаю, може Зеленський йому не буде заважати. І він дійсно зараз наведе лад з вирубкою лісу, з контрабанди це не зовсім його. Ну, хорошо, там, я не знаю, наркотики, гральний бізнес, бурштинові республіки. От поїхав Зеленський в цей Житомир. Він не може зняти керівника МВС там, місцевого. Аваков може. Зняли вони, чи вони зняли, чи не зняли їх. Чи після того, як зняли, там що, більше не кришують, все, не копають бурштин. А давайте запитаємося зараз у глядачів. В нас є глядач на зв'язку. Можливо, він поставить питання з приводу цієї теми нашим гостям. Прошу, будь ласка, представтеся, звідки ви, ваше питання? Олександр Кривий Ріг. Прошу. Озвучте ваше. Олександр Кривий Ріг. Так, я вас слухаю. Мені питання таке. Дивіться вашу програму, бо якщо залишиться Аваков на посаді, то росте на цій владі Єванському теж. Тобто це не питання, я так розумію, що просто констатація. Ну таке. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ми зараз з'ясували, що дуже впливова людина, пан Аваков, без його рішення ніхто його не зможе зняти. То він нагадує керівника ФБР Гувера, який мав папочку на кожного управляв державою. Можливо, в цьому є позитив? А якщо ні, тоді, а хто ж тоді буде опікуватися захистом безпеки пересічних громадян? Яке відомство? Давайте так. Яке відомство? Колега правильно сказав, безпека, як ми бачимо, як працювали силові органи, то безпека громадян менше всього цікавить владу. Стосовно Авакова, якщо він залишиться, скоріше всього, що він буде в уряді, це зрозуміло, буде керувати силовий блок, тут ще теж питання є. Звісно, це є токсичність для Зеленського. Тобто все, що асоціюється з старою владою, тобто це для нової влади є токсично. Тобто Зеленський йшов на вибори з чим? Нові обличчя, нові порядки, нові умови, нові принципи роботи. А натомість ми бачимо, що самий, я не буду говорити корумпований, так, але в діях самого Авакова, його претензій до його на посаді міністра є більше, ніж достатньо. Я розумію тих людей, які вийшли під стіни адміністрації президента, можливо, я теж там би був, якби зараз не ефір, тому що Аваков реально є токсичним. Для чого його тримає Зеленський? Не тримає, а от хоче зберегти. Я думаю, Аваков не проста людина, це раз. А друге, все-таки я до тої думки, що Аваков є гарантом для повної вже отримання влади Зеленським в державі. Але тут є до нюансу. Доки Зеленський буде заручником Авакова, а Аваков буде гарантом отримання його влади, це небезпечна річ. Доти цього ніколи не стане. Не стане, да. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, як же так відбувається? Що ж з нами таке не так в країні? Ви бачите, призначають своїх підлеглих бувших, друзів, там, людей з шоу-бізнесу, нових облич, взагалі не з політики, ми не вдоволені. Призначають тих, що фахівці, але з минулої влади, ми не вдоволені. Призначають тих, що взагалі незрозуміло хто, ми не вдоволені. Так ми ж не можемо, так же ж неможливо ж зібрати взагалі колектив. Що ж нам робити? Чому такі невдоволені? Дуже просто скажу, а я вам поясню, чому ми невдоволені. Тому що у мене, дивіться, ви будете працювати сьогодні, чи волонтер сьогодні за всіх? Ні, просто дивіться, чому невдоволені? Люди невдоволені не новими, не старими обличчями. У людей є потреба.
або є соціальний запит. І люди відштовхуються від того, чи цей соціальний запит задоволений чи не задоволений, чи потреба задоволена чи ні. Якщо потреба задоволена, то байдуже, хто цю потребу задоволить. Чи старі обличчя, чи нові обличчя, чи шоу-бізнес, так вони ще ж не почали працювати, чому вже претензії? Ну, і поясню, до Баканова, ну, тому, він, що... і до Богданих, ні, і до всіх. До Баканова вже є претензії, тому що він почав вже працювати. Ну, до Богдана є претензії, бо він, якщо Богдан стільки зусиль доклав до того, щоб знімати невдоволення в суспільстві, скільки він докладає для того, щоб це невдоволення продукувати, я думаю, що зараз ми розмову цю не вели. До Юзіка ще нема претензій, ну слава тобі Боже, хоч до Юзіка з 95-го. Так, а до Юзіка і нема претензій, і не буде нікого, бо це ніхто і звуть його ніяк. Ну. Треба це прокоментувати, дивіться. Тут є таке бачення, що в рамках нашої сьогоднішньої програми, в рамках нашої сьогоднішньої, скажімо так, атмосфери в студії, хочеться сказати, що ситуація з Аваковим, ситуація завтрашнім дуже цікавим днем, дуже нагадує, можливо, навіть титрувати сьогоднішню програму, можна так, там, від Чехова до... До Чорта? До Гоголя? Можливо, до Гоголя, можливо, десь там Булгаков має місце. Тому що, до речі, можна навіть так сказати, що десь там були дуже цікаві події на патріарших, так, як було казав класик. От, можливо, в нас завтра будуть декілька вулиць в столиці України, де будуть дуже цікаві історії відбуватись. А відносно Авакова, ну, дозволю собі не погодитися зі своїми колегами, що він 100% буде в переліку завтрашнього, ні, колеги казали, завтрашнього міністрів. Тому що, ну, я переконаний, що його там не буде. І, до речі, і сьогоднішня акція про це говорить. Чому? Тому що давайте логіку відкатаємо трошки назад і згадаємо навіть минулу нашу дискусію. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що дуже багато зацікавлених груп в тому, щоб пан Аваков залишився на своїй посаді, чи керівником МВД, чи на іншій запропонованій посаді. Але разом з тим, якщо є дія, є і протидія. Да, це розуміємо, це фізика, це звичайно нормальна справа. Але для того, щоб реалізувати цю протидію, необхідно якісь аргументи. Оце ми щойно бачили на екрані. Аргументи, чому, ну, от, скажімо, або публічно, або не публічно, йому скажуть, ну, шановне, ну, дивіться, люди виходять, говорять свою точку зору, ну, і так далі, думаю, що будуть не публічні аргументи, але разом з тим це були чорні аргументи. А ще один аргумент сьогодні пролунав в їхній бік, це події, коли журналіста побили. Та, сьогодні... Це ж одразу автоматично вдарило по іміджу правоохоронців вкотре. Тому що так, можна говорити дійсно, що Аваков і вибори непогано провів. Дійсно, так, і що їх визнали у всьому світі як демократичні. Але давайте згадаємо реформу поліції, що, яка дуже гарна була при Хаті Деканеїдзе, Прекіс Гуладзе, яких потім дуже гарненько вивели з складу уряду. І коли ми чого пам'ятаємо, що перші півроку поліція ні взяток не брала, нікого там не підчікувала в кущах і так далі, і так далі. Чим закінчилося? Да. Закінчилося це все нічим. От ця реформа спинилася. Вона не затронула ні слідство, ні дізнання, ні розшук. Абсолютно нічого, окрім первинної ланки, от скажімо ППС. Так. Ну, це ППС. От але це не стало на заваді залишати цю людину в уряді, неважливо, не в якому міністерській посаді, або не міністерській посаді, але тим не менше, при владі. Ну, чого ж не завадило? Ну, дуже ні, це так само думаю. Зараз для питаю того, вас. От багато груп зацікавлені в тому, щоб там залишився пан Аваков. Ці групи знаходяться виключно в більшості, такій різноманітній більшості слуги народу, я перепрошую, сльози. Так, однак, слузі народу, сльози народу. Це якийсь футуродевелопмент вже в вашому виконанні. Така розмова вже пішла, що да, ви ж згадали вже і Гоголя, і Чехова, всіх піде. Я перепрошую, чи все ж таки тут буде дійсно, от всі ж кричають, волають, що не опозиція. Можливо, тут є єднання повне і єдине в пориві. Всі політичні сили, які є в парламенті сьогодні, хочуть залишити Авакова. І ні, тут в них є дійсно таке об'єднавче. Це пан Аваков. Ну, я не думаю, що навіть всі, але я думаю, що деякі опозиційні, можливо, і хотіли. А, крім того, я думаю, що хотіли, щоб залишився Аваков, в тому числі і позапарламентські тепер деякі.
деякі політичні сили, тому що зрозуміло, що Арсен Аваков, можливо, був би для них гарантом, так би мовити, знову ж таки, про те, що ми говорили, сталості, якоїсь певної недоторканності. Тому цілком можливо. З іншої сторони, в нас є так само олігархічні групи, які деякі з них, я думаю, навіть більшість з них хотіли б також, щоб залишався той же самий Аваков, з яким вони вже налагодили тісні стосунки протягом останніх років. Тому, я думаю, що в цьому випадку така людина на посаді, знову ж таки, треба сказати, що це одна з ключових посад в уряді. Давайте не забувати те, що всі експерти, якщо не всі, то більшість говорили завжди про те, що Аваков – це завжди в уряді була навіть друга людина. Після прем'єр-міністра. Так, тобто без його рішення. І цілком ймовірно, що якщо він залишиться, знову ж таки, якщо, звичайно, ми там 100% ми не можемо давати нічому, тому що ми живемо в такому світі. Хай там я дам 99%, 1% нехай залишиться. Але яку він буде мати вагу в наступному уряді? Я думаю, бачите, мої 50 на 50. Вже публічне парі, можна сказати. От мій консенсус, так мовити, так? Дійшли консенсусу. Тому я думаю, що і в наступному уряді, якщо він 99% залишиться, він також буде мати доволі потужний вплив, якщо не буде не другою, то третьою, по крайній мірі, людиною. Тому, звичайно, я все ж таки думаю, що він залишиться, і це та фігура, яка потрібна, звичайно, зараз, перш за все, тим людям, які є в «Слузі народу», і, власне, їхнім очільникам, їхнім, так би мовити, менторам. З іншої сторони, і, звичайно, певним олігархічним групам, які також хотіли зберегти той статус-кво у стосунках із паном Аваковим, який був у них до, власне, до сьогодні так цікаво, гадаю, залишили. Пане Олексій, ви допили вже каву свою? Так. Давайте подивимось, може там видно, чи залишиться. Вона без цих, на автоматі залишилася. Давайте тоді долучимо нашого глядача, він на лінії. Так. Запитаємо, чи залишиться, на вашу думку, чи не залишиться. І ваше питання до наших гостей студії, прошу. Доброго вечора, ви в ефірі. Будь ласка, ставте своє запитання. Алло, доброго вечора. Доброго. В мене таке прохання, питання, просто я хочу висловити свою думку по поводу, чи останеться Аваков на своїй должності чи ні. Я пропоную, от моя така думка, я пенсіонерка, мені також не байдуже зараз наше життя в нашій країні. Я рахую, що його треба залишити все-таки. І дати йому просто можливість попрацювати. Консерватор. А ви можете пояснити, обґрунтувати, чому саме так вирішили? На жаль, відповіді. Новий лозунг пенсіонери за Аваков. Пенсіонери показали консервативну позицію. Так. Це цікаво, насправді. Це цікаво. Можливо, певною мірою в якихось людей є така думка, що якщо Аваков піде, то почнеться якийсь хаос там про Порошенка пішов, як хаос мусив почати. Це така тенденція взагалі, я бачу, нашого виборця. Вони кажуть, нехай, хоча буде той, в кого... Аби не гірше, інше. В цього вже гроші ж є, він же вже не буде. Давайте подивимось, які ще є про консенсус ви сказали щодо олігархів. Цікаво, що є консенсус з приводу інших посад в наших олігархів, хоча вона вже йде до олігархізації. Тим не менш, додамо інформації. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков залишиться на своїй посаді, вангуємо. Так вважає олігарх Ігор Коломойський. Про це він розповів в інтерв'ю виданню «Цензор.нет». Коломойський додав, що іншої кандидатури на пост немає, а також в Україні повинні бути якісь стабільні речі. Олігарх припустив, що у міністерському кріслі залишиться і Оксана Маркарова. Крім того, він назвав заступника Офісу президента Олексія Гончарука, цитую, одним із фаворитів на посаду прем'єр-міністра. Однак схиляється також і до кандидатури виконавчого директора НАК «Нафтогаз України» Юрія Вітренка. Я так розумію, що так, прямої мови не буде, в принципі, ми все процитували. Він так часто дає інтерв'ю, це на плюс пану Зеленському чи ні? Чи можна просто не зважати? Просто пан Коломойський зараз на хвилі популярності в Україні. По-перше, він не зовсім так сказав там, тобто він це висловив як припущення. Це один момент. Спочатку він сказав, що іншої кандидатури немає, він сказав. А взагалі-то,
От ми живемо в умовах електоральної демократії. Тобто, коли люди голосували за Зеленського, вони голосували за що? Ну, за те, що було не так, як було до Зеленського. Все. Дуже проста логіка. Там не треба бути видатним політтехнологом чи вибудовувати складні схеми і тому подібні речі. Тому давайте подивимося, який би вплив на результати виборів мала б заява Зеленського про те, я бачу на посаді свого майбутнього уряду, прем'єра Коболєва Вітренка, міністром внутрішніх справ я бачу Авакова, міністром охорони здоров'я я бачу Супрун. Так. Ну, давайте просто уявимо, що він говорить про те, що ці люди дійсно класно втілюють державну позицію і політику, що вони демонструють фантастичні досягнення. Тому я хотів би, щоб після моєї перемоги вони лишилися і допомагали мені втілювати плани партії, плани народу. І подивилися б на його результати. Все, я повторюю. Це безвідносно до того, чи хороші ці люди, чи вони дійсно робили багато корисного для держави. Я говорю лише про те, якою була рецепція суспільства того, що відбувалося в Україні за 5 років Порошенка, і чому ці проблеми були дуже персоніфіковані. І уособленням цих проблем, зокрема, були ті люди, яких я назвав, і яким було ставлення людей до цих і процесів, і персоналів. А звідси простий висновок. Шановний, якщо ти сьогодні це зробиш, то це називається взяти на милі Джиму Туску, прив'язати її на балку і чекати, коли ці люди виб'ють з себе стілець. Бо вони пережили таких 5 тих, як ти. Зараз ми долучаємо до нашої розмови радника міністра внутрішніх справ України Зоряна Шкіряка. Він з нами на зв'язку. Пане Зоряне, доброго вам вечора. Доброго вечора. Дуже жваве обговорення йде тієї акції, яка зараз під офісом президента України відбувається проти пана Авакова. Ну, я так думаю, що у вас є можливість висловити свою думку і якісь позитивні характеристики надати для того, щоб був баланс в нашій студії. Я просто не знаю, про що ви говорите, вибачте. Тому мені складно про акцію давати. Знаєте, ми живемо в демократичній державі, де кожна людина має святе і неухильне конституційне право на мирний протест. І підрозділи Міністерства внутрішніх справ будуть це конституційне право так само неухильно захищати. Тому кілька сотень людей, з яких половина зівак і журналістів прийшли під адміністрацію президента, висловити свою позицію або висловити ту позицію, яку, скажімо так, їх, м'яко кажучи, попросили проголосити. Ми це бачимо не вперше, тому ставимося до цього абсолютно спокійно і, як бачите, забезпечуємо громадську безпеку і, власне, здійснюємо ті функції, які повинні здійснювати підрозділи Міністерства внутрішніх справ будь-якій демократичній країні. Пане Зеленський, скажіть, будь ласка, а як пояснити те, що в передвиборчій кампанії пан Зеленський говорив про те, що він не буде співпрацювати з жодними представниками тепер вже минулої влади, і єдиний міністр, який просто апріорі взагалі не обговорюється, це міністр Аваков? Вибачте, ви ставите питання некоректно, тому що моє прізвище Шкіряк, а не Зеленський. В такому сенсі. Добре, тоді ви можете оцінити позитивно, схвально відношення суспільства до роботи Міністерства внутрішніх справ протягом цих 5 років. Ви знаєте, трендітні мішки вирочать. Є таке прислів'я. Ти ви зараз про суспільство, чи ви зараз про конкретну? Будь ласка, якщо можна. Я не знаю, кого ви називаєте суспільством, тому що для мене... Це цікаве питання. Це не суспільство. Давайте говорити. Це люди, які, безумовно, мають право на власну точку зору, котру кожна людина повинна поважати. Нікому не заборонено думати так чи інакше, можна когось любити чи не любити, та, власне, і ніхто не змушує когось любити чи не любити. Це питання особистої позиції і власної точки зору, на яку кожен має право. Що стосується Міністерства внутрішніх справ, то, безумовно, я особисто гордий тими революційними, наголошую, революційними зрушеннями, які відбулися за останні 5 років. Часу в ефірі, на жаль, не вистачить, щоб все перелікувати.
При цьому ніхто не займається шапкозакиданням. І як ви бачите, ми завжди визнаємо і помилки, і недоліки, і проблеми, які існують. Але те, що правоохоронна система за останні 5 років справді змінилася на краще, і сьогодні про це відчувають не тільки всі українці, а і неодноразово наголошували наші міжнародні партнери, сьогодні це доконаний факт. Як і те, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков є найбільш ефективнішим міністром внутрішніх справ історії незалежної України. Пане Зоряне, я перепрошую, якщо можна, я би хотіла долучити, бо у нас дуже така жвава дискусія, у нас 4 представника політичної експертної групи. Питання, якщо можна, до вас, від хоча б принаймні одного. От Валентин Гладких, наприклад. Якщо можна, коротко. Коротко, прошу. Так, якщо коротко, а якими критеріями ви користуєтесь, говорячи про те, що покращилася криміногенна ситуація, чи що Міністерство внутрішніх справ відчуло революційні зміни? В чому це, власне кажучи, проявляється? Ну, що стосується зміни криміногенної ситуації, то про це говорю не я, про це говорить статистика. І, власне, безумовно, головним критерієм і досягненням є, безумовно, повна деполітизація правоохоронної системи, яка вперше реально була, скажімо так, продемонстрована за час незалежної України. Я можу безліч перечисляти наших здобутків, починаючи від реформи безпосередньо підрозділів міністерства, зокрема і патрульної поліції, зокрема і прикордонної служби, ДСНС, кримінального блоку і так далі. Я вже мовчу про створення системи авіаційної безпеки, сервісних центрів МВС, поліції, діалогу і багато-багато іншого. Це можна робити безкінечно. Але, ще раз кажу, найголовнішим критерієм є питання кардинального зростання довіри до правоохоронних органів, яка в 2014 році оцінювалася в 2,5%. А сьогодні оцінюється за залежності від знову ж підрозділів від 40 до 60. Тому ось зрозуміло. Ще раз кажу, комусь говорити, а комусь працювати. Знаєте, дуже показовим і наглядним є. Я думаю, що скоро після того, я перепрошую, ми маємо просто коли поміняють міністра внутрішніх справ, тому що я думаю, що і пан я на жаль не чую. Я перепрошую, пане Зоряне, тут перену да тут починається. Я на превеликий жаль уже не можу більше часу. Зрозуміло. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ. Та от просто хто таке суспільство, про критерії, про статистику. Та ну стосовно того, що Зорян Шкіряк сказав, що там якась купка людей проплачених, там стоїть там кількасот під адміністрацією. Я не погоджуюсь, тому що невдоволених Аваковим по всій Україні дуже багато. Це сотні. Я просто можу далі прикладу. Це маніпуляція. Да. Це він говорить, це не чорне, значить це біле. Да, а насправді є ще зелений, помаранчевий, той факт, що ці люди можуть бути проплаченими. Те, що їх там дійсно небагато, те, що вони можуть бути заангажовані, абсолютно не знімає з порядку денного питання невдоволення значної кількості, що не менше українців, тим, що відбувається. Секундочку, стосовно зараз глядач на лінії, бо у нас відпадає частенько. Да, і ми хотілося б почути людей. Прошу, будь ласка. Вечір вам. Добрий. Я учасник АТО, ветеран війни, а також кіборг. Так, зараз інвалід першої групи, в мене позивний воїн. Раді вас чути, будь ласка, ставте питання. Я би сказав того Авакова, Шкіряка, та Свята Марія, що там батальйон той творив їхній, я сам особисто це бачив. Під Попасним не було, під Артемовським вони були, в Угдяном. Я би того Авакова взагалі посадив в тюрму. Вірите? І я би хотів, як ви є можновладці, там політики, таких треба не допускати до власті. Знаєте, і треба наказувати. Дякуємо вам, що додзвонилися. Дякуємо за вас, що за ваше бачення, за ваш. Ну бачите, це от суспільство, це вже не ті, що стоять там під адміністрацією президента. Це конкретна людина. Да, конкретний. От я хочу підкреслити і підтвердити ті слова, що сказав зараз кіборг. Ну шановний, то що всі волонтери, всі велика частина бійців АТО знає, що таке блокпости МВД в прифронтовій зоні. Як вони збирають касу з тих же волонтерів, тобто з людей.
людей, які пересікають цю лінію розмежування і так далі. Тому тут... І Аваков вже, звичайно, про це не знає. Так, знаєте, після знає. Такого спіча дійсно Шкіряка, ну, от хочеться більше задати питань, робити. Ніж навіть ми до цього робили. От насправді... Да, мене... До цього спічу я Авакова більше підтримував. мене таке саме враження дощі складалося, я був більш нейтральний. Наразі в мене запитання. Тобто Шкіряка не розпускається. Пан Шкіряк в своїй розмові, в своїй самому спічі, це не розмова, це спіч, говорить, що все класно, все тільки краще і краще і краще. Ну, це... А спирається на що? На статистику. Ну це з розряду комуністичної партії. До чого я кажу? Нас взагалі, про що говорили ну, всі експерти, всі наземні експерти. Основна проблема української міліції, потім поліції, МВД в цілому, це ця статистика. Коли ми вимірюємо кількість злочинів і їхньої боротьби з ними, кількістю порушених кримінальних справ. А давайте наступне запитання. А скільки в нас виправдовувальних вироків? Менше 1%. Тобто я не кажу, що в нас МВД гарне, а там прокуратура погана, суди погані. Вся система абсолютно прогнила, і вона користується тими ще радянськими, скажімо так, інструментами, які вже абсолютно не ефективні і ні про що не говорять. Я ще хотів додати... І знову на вас ми маємо ставити паузу, бо знову на вас якраз потрапляє глядач в нашу студію. Прошу, будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Вечір. Я хочу сказати, що є такий інтересний анекдот. Зустрілися з яким і кажу, ти в мене добре, я в тебе добра. Шкіряк хвалить. Систему Зеленський, що вона вибори, казав, що буде міняти систему. Хай міняє все. Дякуємо вам за вашу точку зору. Перепрошую ще раз, пане Олександре. Пані все правильно сказала. В Зеленського є повна влада, і він несе повністю всю відповідальність за те, що він буде робити. А стосовно реформи МВД, я колись зробив пост стосовно того показника, чи відбуваються якісь зміни, чи ні. Ми всі їздимо на автомобілях, на перехрестях, коли зупиняємося, там ходять люди, цигани, продають там якісь квіти, буклети, і так далі. Ці люди, які знаходяться на цих перехрестях, ну я просто знаю, ми проводили розслідування, вони без дозволу участкового не можуть там стояти. От і все. От коли ці люди звідти зникнуть, коли перестануть платити, коли ця система буде, тоді можливо, це просто такий яркий, наглядний приклад, чи є реформа в МВД. Знаєте, все. Просто, що ви говорите, ще можна подивитись, бо на роботу дільничного його можна побачити, іноді навіть пощупати. А от вже робота слідчих, дізнавачів, розшуковців, там йде дуже багато глибинних питань, які потрібно міняти. Але справа полягає в тому, що якщо ми бачимо, що правоохоронці залучені до протиправної діяльності, це повністю руйнує довіру до правоохоронних органів. Моя сестра займалася роздрібною торгівлею в Одесі. 50 гривень з кожної точки, кожен день. Ні, та побориться все, замовні кримінальні справи. Конкуренти використовують поліцію для того, щоб знищувати. Тобто в нас оця вертикаль знизу потрішечку доверху, вона залишилася? Абсолютно ні. Ні, звичайно. Ви що таке кажете? У нас все чесно, прозоро. Ми побороли корупцію. Звичайно. Дивно, чому люди невдоволені, просто тупо якесь бидло. Це українці, що взяли, не оцінили 144 реформи. Я ж маю перепитати вас. Були, як ясно, ми ж не ревно згадали той час, коли і от запровадили нову поліцію, да? І хату Деканаїд, за якусь Голадзе, дійсно всі здихнули спокійно. Що? У вас є селфі з поліцією знову? Немає селфі поліції. Питання в іншому. Питання, вони дали надію українському усьому суспільству, ну саме в містах, да? Тому що вони запровадилися в великих містах, що можна працювати по-іншому. Але, на жаль, по великому рахунку, це тривало досить недовгий час. Ні, воно що зруйнувалося. От в мене є колеги з поліції, там Житомир, з Києва. Тобто ловлять вони, наприклад, п'яно водія, будь-якого порушника, вони, ці поліцейські, да, ну, от, патрульні, вони привозять його в РОВД з цього п'яного знімають кеш, чи з будь-якого там по якомусь правопорушення, і виходить, що виграє від того тільки той, хто сидить в РОВД. А знаєте, в чому питання? І виходить, що ці їх, патрульні поліцейські їх просто привозять їм товари в очі. Місцевій владі, місцевому і тому вони почали керівництво. Знову брати хабарі, тому що для чого відвозити слідчому, віддавати цього, коли вони будуть взяти на це правильно кажете. Але суть назад. В іншому, що їх останній час перепідчинили обласному владі МВД, обласній. А раніше вони напряму підкорялися виключно Києву. Тобто навіть обласний очільник МВС, позвонивши звичайному патрульному, вирішити питання не міг.
Пане Андрію, от вся різниця. Ми можемо, ми як суспільство, та, от як сказав Зорян Шкіряк, хто таке суспільство і купка журналістів, які там стоїть, ну і ми як купка журналістів, ми можемо сподіватися, що в принципі, навіть якщо пан Аваков залишиться, то у пана Зеленського при повноті своєї влади є вплив на Міністерство внутрішнього, на кабінет міністрів для того, щоб змінити цю ситуацію ганебну, яка 28 років працювала на інтереси якихось груп суспільства, а не на захист громадян України. Ну, поки там буде... Я маю запитати так. Поки там буде Арсен Аваков, я думаю, що в системі внутрішніх справ нічого не зміниться. Тому що, власне, оті навіть зміни, які були на початку, мова йде про патрульну поліцію, вони дійсно, от абсолютно з колегою згоду, вони були. І величезна кількість абсолютно адекватних, молодих поліцейських хлопців, дівчат, вони пішли, вони пішли працювати в патрульну поліцію. Але просто от у мене на Фейсбуці так само, у мене є в тому числі і поліцейські у друзях. Ми так само є люди, які працюють в системі конкурсних відборів. І от вони кажуть, що останнім часом кількість людей, які хочуть іти працювати в патрульну поліцію, просто мінімальна. Тобто, туди фактично немає кого брати, так. Тому що ті люди, які туди пішли, повірили, ця реформа була просто Аваковим зруйнована. Не, патрульна єдина машина, які їздять, патрульна, поліція. Ну, не, ми ж нічого очікували, просто ну, красиво, щоб вони їздили в красивій формі. У всіх, можливо, є ці селфі, але ми чекали, що буде розділено конкретне їх обов'язків, що ці будуть займатися автошляхами-порушниками, що ці будуть займатися негараздами там в подвороння. Що зараз відбувається? По суті, навіть пішли ті люди патріотичні, залишилися старі? Та, тобто, по суті, чи їх просто переформатували? Вони зрозуміли, що ті, треба по-іншому працювати? Ті старі, кого звільнили, вони відновились через суди. Так. Ті, фактично, які прийшли нові, адекватні люди, вони звільнилися зараз. Навіть якщо у мене теж є колеги, да, які працюють зараз, але вони поставлені в умови працювати в умовах алгоритму роботи старої системи МВД. Тобто їм же ж цим поліцейським обіцяли і соцпакети, там, і страховки. Цього всього немає, і зарплату. Я більше того скажу, навіть от в нас антикорупційна організація, нам багато приходить інформація, навіть от тільки по Києву ми зараз проводимо розслідування по Зозулі, скільки він за день, за добу відмиває грошей на не випускання автомобілів на шляхи. Тобто там бензин, дизель, там, ну, там шалені суми. Що, Аваку про це не знає? Ну, так і тут я ще останнє хочу зазначити, але от ця вся епопея із переобранням, перепризначенням Авакова, так. Інших, так мовити, токсичних людей, то треба дійсно конкретно зазначити і розуміти, що тепер буде монокоаліція. І тепер фактично Зеленський, ця монокоаліція в повній мірі несуть відповідальність за ті всі речі, які відбуваються в державі. Так, ще буквально два слова, дозвольте, по поліції. Після того, як почуємо глядача, прошу. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання. Алло. Так, ми вас чуємо. Будь ласка, прошу, ставте запитання. Будь ласка, я хотів би, щоб ви запитали у всіх ваших присутніх, у кожного по черзі, кого вони бачать на місці Авакова. Одне прізвище, будь ласка. А у вас є? Я перепрошую, що ви можете не відповідати, але у вас є от претендент, якщо є. Ви ставите. Ні, почекайте, я просто хочу глядача, якщо можливо, у вас є претендент. В мене є претендент, я теж працівник МВС, так. І я бачу на сьогодні Авакова. Зрозуміло. А більше так. Всього я хочу почути Валіка, моєго любимого. Ну, тут варто вже закінчити. Тут я дякую вам. Да. Дякую вам за дзвоник. Бачите, я тільки хотіла сказати, що всі в єдиному пориві якось так в негативну пішли сторону, окрім Зоряна Шкіряка. Ну, є в нас люди, які почекайте, підтримують Авакова. Давайте це. Ми просто перевели розмову з одного предмету на геть інше. Мова не йде про те, наскільки ефективним був міністром Аваков. Мова не йде про те, наскільки успішним було реформування структури Міністерства внутрішніх справ. Вже це предмет іншої дискусії. Мова йде про те, наскільки
наскільки доцільно з політичних міркувань Зеленському зберегти в наступному уряді людей, які сприймаються суспільством, м'яко кажучи, суперечливо. Враховуючи його обіцянки на передвиборчий безумовно. Період. Тобто я не є фахівцем у правоохоронній діяльності, я не готовий зараз краще, гірше. Я хочу сказати лише про те, що будь-кого, кого він сьогодні призначить, тим більше на відміну від Маркарова, яка є, ми обговорювали також, дійсно, не політика, вона не політична фігура, Аваков є політиком, який в українській політиці дуже довго. Він уособлюється ну, для українців, розумієте, він є частиною того, проти кого ми українці виступали на цій, там, я знаю, антиелітарній, антиістеблішмент, антиноменклатурній революції. Якщо Зеленський хоче взяти на себе відповідальність і готовий за це, то нема питань, це його повне право. Ну, поки наші гості думають, кого б вони призначили на цю позицію. Я вже сказав, вже Шкіряк. Та зрозуміло, вас же ж почули, ви ж улюблений політолог. Я хочу зараз глядача почути. Мені можливо. Назначили любима жінка. Так, ми вас дякуємо, дякую, господи. Ми раді вас чути в ефірі, сподіваюся, що у вас буде питання саме до наших гостей. Прошу. Мене чути, правильно? Так, вас чути, так, прошу. Так, я хотів сказати, що є розслідування Бігус та Шапочникова, що Арсен Аваков заснував самий молодий наркокартель в Європі. Він торгує закладками по всій Україні, на кожному домі є телеграм-канали, так, молоті, зомбі-апарати. Вони чують це, получення прав. Саме головне, що тут молодий наркокартель Європи, є такий Шапочников, якого вони з Віталіном разом догнали у США. Там все по полочкам розложено. Ви спираєтесь на інформацію, яку ви побачили в відкритих джерелах? Бігу. Я зрозуміла, так. Просто я думаю, що у вас, можливо, є якась своя інсайдерська інформація. Інсайдерська інформація нюхує цвіти з-під землі. Дякуємо вам за інформацію. Просто мені цікаво, що якщо так багато цих розслідувань, то до кого їх нести, якщо самі ж проти себе не будуть справи відкривати от зараз, на сьогоднішній день? Бо так хочеться вже перейти до іншої нашої теми. Давайте перейдемо. Тобто тут безперспективно обговорювати, та я так розумію. Ну, зараз ви сказали, що дивіться. Ну що говорити? Аваков для Зеленського є токсичним. Ну це в будь-якому випадку. Тобто, якби Зеленський йшов на вибори, сказав, мене буде там силовий блок очолювати Аваков. Ну це зрозуміло, що стільки би він не набрав. І я думаю, що навіть з тих, хто голосував за Зеленського, є велика частина людей чи громадян, які проти призначення Авакова. Але він токсичний. Перевірити перейшов. Це, підсумок, хочете. Ваш підсумок, він залишається на своїй позиції? Чи невдоволення суспільства працює? Керівника Малошу на картелю, так. Ні, послухайте. Дозвольте про підсумком ще декілька слів. Да? Так. Дуже коротко. Реформа поліції визнана успішною, так? Ну, тобто цієї ППС, да, так, минулої. За статистикою, так. От. Насправді, що відбувалось потім? Потім, як вже казав мій колега, не були перераховані заробітні плати, не було нормального соціального забезпечення. Тобто, насправді не було, вони відірвані від реальності. Як Пол Віт отримували 10 тисяч гривень, так вони отримали 10 тисяч гривень. Часу, я вам скажу буквально ще два слова, їхній день. Мало того, що у них 8 годин робочий час, у них ще 2 години до, там всякі тестування на алкоголь і так далі, здає отримання зброї, і 2 години після. Тобто, по великому рахунку, якщо ті кошти. Чудові, гарні люди, які прийшли в цю нову поліцію, вони отримали величезне навантаження робоче, вони отримали мало фінансово забезпечення, і розчарувалися, тому що реформа провалилася. Так що ми далі хочемо? От моя відповідь на всі відповідні ситуації по Аваку. Ми далі хочемо побачити нову країну з новими правилами, звичайно, з нормальними які реформами, які працюють з новими людьми, які не заангажовані, не заплямовані, чесні, чисті, ідеологічні, ідейні і без компромісні. І можливо, навіть не потрібно так бути з корупцією і там з злочинами. Потрібно превенцією займатися більше. А цим будуть займатися безпосередньо представники «Слуги народу», бо всі політологи в нашому ефірі кажуть, що зараз безпрецедентна ситуація, повнота влади вся там, і тепер в комітетах теж буде повнота влади. Давайте перейдемо до іншої теми, бо бачу, що ця може не залишитися ніколи. Найкращий спосіб змінити країну, оптимістично, хочу додати нотку оптимізму. Найкращий спосіб змінити країну – це купити квиток на літак. 10 годин країна змінилася. Тимчасовий? Чи в обидва? А кожен нехай зробить свої висновки з цього. А 10 годин – це куди?
Пан Олексій, в Індії, щоб побачити дійсно, як люди живуть, і зрозуміти, що ми в центрі Європи знаходимося. Я скажу, що ви просто Індію також трошки хибно розумієте. Що розумієте? Ну, я з власного досвіду. Ще одна остання ремарка. Ну що ж таке? Наркокартелі – це в Мексика. Там можна є так з певних джерел інформації, що так, Зеленський погодився, щоб Аваков тримав силовий блок, але він відмовився від призначення на Нацполіцію і так далі людей Авакова. Тобто... Це, я думаю, ми побачимо вже після, тому так, що зараз... Так, в нас будуть комітети, які будуть складатися зі «Слуги народу», але деякі комітети без очільника від «Слуги народу». От я після вашої такої от... Вони 15 голосів віддали. Поетичної такої промови, так, продовжила. 19 комітетів очолять партійці «Слуги народу», решта 4 представники трьох фракцій і один самовисуванець. Підготовча група народних депутатів затвердила керівників, заступників і секретарів парламентських органів. Список винесуть на голосування до сесійної зали. Комітет із антикорупційної політики очолить Анастасія Красносільська із «Слуги народу». Її однопартієць Микола Сольський опікуватиметься аграрною політикою. Головою бюджетного комітету стане Юрій Арістов, також представник президентської партії. Колишній гендиректор 1+1 медіа Олександр Ткаченко очолить комітет із гуманітарної та інформаційної політики. Комітет з екологічної політики за Олегом Бондаренком, з питань економічного розвитку за Дмитром Наталухою. Це також народні обранці від «Слуги народу». Представник президента в уряді Андрій Герус очолить комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. «Слуга народу» Михайло Радуцький опікуватиметься комітетом з питань здоров'я нації. Богдан Яременко відповідатиме у парламенті за зовнішню політику. Комітет із євроінтеграції дістався представниці Європейської солідарності Іванні Климпуш-Цинцадзе. Фінансами, податками та митною політикою опікуватиметься «Слуга народу» Данило Гетьманцев. Освітою та наукою його однопартієць Сергій Бабак. Самовисуванцеві Дмитрові Лубінцю дістався Комітет з питань людини та деокупації Донбасу та Криму. Питання цифрової трансформації за «Слугою народу» Михайлом Крячком. Правова політика за Іриною Венедиктовою. Правоохоронна діяльність за Денисом Монастирським. Володимир Крейденко очолить Комітет з питань інфраструктури, Андрій Клочко – з питань організації державної влади. Нацбезпекою та обороною займатиметься ще один «Слуга народу» Олександр Завітневич. Представник опозиційної платформи «За життя» Нестор Шуфрич очолить Комітет з питань свободи слова. Комітет із соціальної політики за «Слугою народу» Галиною Третьяковою. Представник «Батьківщини» Андрій Кожем'якін отримає Комітет з питань молоді та спорту, регламентний комітет за «Слугою народу» Сергієм Кальченком. І на додаток скажу, що президентська політсила також отримала левову частку посад заступників і секретарів комітетів. Усього 49. 14 крісел дісталося опозиційній платформі «За життя», 13 партії «Голос», 10 «Батьківщині» та лише 3 «Європейській солідарності». А позафракційні нардепи мають 10 посад. Ви з таким... Я не знаю навіть, як ці емоції оцінити. Так, смутком? Сумом. А сумом? Смутком, чому? Чому? Поясніть, будь ласка, пане Андрію. Молоді, нові обличчя, чому ж ні? Перш за окрім все, там певних. Тому що, якщо ми там відсотково еквіваленті, так мовити, порахуємо, так, то виходить, що керівних посад «Слуга народу» отримали не 60%, як вони ж, коли, власне, була ця підготовча група, вони говорили про те, що 60% якби, ми забираємо собі, 40%, так мовити, чи опозиції, чи там вони будуть не опозицією, так мовити, там, «Батьківщина», «Голос» і так далі. Але загалом вийшло, що керівних посад у них приблизно там 85%. А що це погано? Тобто, загалом ми говоримо про те, що фактично люди не лише за фаховим принципом, а можна сказати, за нефаховим принципом, просто призначалися призначаться завтра на керівні посади в комітети. Все ж таки, на мою думку, тут мав бути інший принцип. Принцип мав бути полягати в тому, по-перше, люди мали бути професійними,
По-друге, якщо вже 60%, давайте ці 60% пропорційно розподілимо також і на комітети, тому що тоді б «Слуга народу» отримали б 14 голів комітетів, а не практично всі, як вони зараз мають. Ну і звичайно, що ми практично нічого не знаємо про цих людей також, що вони будуть робити на чолі цих комітетів, чи є вони професіоналами, там вже ми маємо інформацію, що деякі люди, от щойно згадували про майбутнього голову Комітету національної безпеки та оборони, тобто людина, яка, наприклад, ніколи в житті не працювала в цій сфері. Це викликає, ну, такий подив, сум, тому що яким чином буде працювати комітет, якщо там будуть люди, які ніколи в житті цим не займалися, ну, в мене дуже великі питання. А політичні призначенці на міністерські посади у вас були такі, що абсолютно жодного разу не працювали по своїм міністерствам. Я трішки не погоджуюсь, тому що фахов, ну, от на що Нацоборони комітет так, а інші, ну, наприклад, очолює антикорупційну політику. Ні, да? Не всі, я не казав. Тобто ми можемо тільки завтра побачити, ну, тобто проаналізувати біографію цих людей, хто ці люди, чи є вони фахівцями, чи ні. То, що це нові люди, це факт. Ну, наприклад, Герус, він є експертом з енергетичних питань, він очолює енергетичний комітет. Ну, я не думаю, що він не розуміється в цих питаннях. Так само Бондаренко, який міжнародних Яременко, Богдан Яременко, він же ж так само, він громадська організація, яка займається відповідно. Ну так, тобто він в цьому розбирається. Тому, ну, от мене порадив, наприклад, в лапках Шуфрич. Це окрема тема. Давайте так не будемо зараз чекати. Питання для всіх, можна? Для всіх в цій студії. А ось скажіть, будь ласка, це якусь має суть, те, що ми обговорюємо? От, пане Олексію, навіщо ви відбираєте мої питання? Це було наступне питання. Я хочу запитати так, Валентина. От ми обговорюємо. Ми чудово розуміємо, усі комітети абсолютно підконтрольні «Слуги народу». Неважливо, в керівних посадах керівник, заступник, секретар, хто буде із представників політичних партій, все одно приймається рішення більшістю. Коли, а якщо навіть не прийметься це рішення, відповідно, то воно вийде в зал, і прийметься воно в залі Верховної Ради, те, яке потрібне рішення. А завершуючи вже, відповідно, там іншими партіями, які там дали квоти, мене особисто порадувало призначення Климуш Сенсадзе, тому що я вважаю її дійсно гарним спеціалістом зовнішньої політики. Пане Валентин, філософський аспект цього питання в вашому, да, вашому викладі, будь ласка. Також філософський аспект, знаєте, один з ознак шизофренії – це наявність так званої сверхценної ідеї. Ну, коли у людини з'являється якась, ну, річ, яка для більшості людей при здоровому глузді є абсолютно банальною і тривіальною, а для шизофреніка це набуває якогось сакрального смислу. Ну от в даному випадку створили сакральну ідею керівних посад в цих комітетах Верховної Ради України. Колега вже сказав, ключовий момент – це те, що всі рішення будуть схвалюватися в більшості голосів. Да. Вони протягнуть любе рішення, комітеті, незалежно від цих голова комітету. Все. Ну, тут комітети не будуть відігравати, в принципі, такої ролі, як я вам скажу більше, по секрету. Вони ніколи її не відігравали. Як людина, яка пропрацювала 15 років, спочатку 8 років в секретаріаті комітету культури і духовності, а потім ще, власне кажучи, в головному організаційному управлінні у відділу взаємозв'язках з секретаріатами комітетів Верховної Ради України. Як вони працюють? Я працював в антикорупційному комітеті, от був помічником депутата. Півтора року антикорупційний комітет був просто заблокований. Ну, тому що комусь це було видно. У нас же тепер новий етап. А секретаріат працював? Так, також. Безумовно. А Красносільська продовжує декларувати кішку. Вперто. Я зараз хочу долучити до нашого ефіру Сергія Томіленко, це голова Національної спілки журналістів України. Пане Сергію, доброго вечора. Так, доброго вечора вам. Будь ласка, ваш коментар з приводу розподілу комітетів, адже ми з гостями нашої ефірної студії дійшли до висновку, що це жодним чином не вплине на результативність роботи, адже це буде таке доєднання до тієї більшості, яка вже є в парламенті. Жодним чином ці комітети впливати окремо на якісь питання не будуть. Ваша позиція, прошу.
Ну, звичайно, загалом ми просто говоримо про те, що складно уявити, щоб парламентські комітети здійснюватимуть парламентський контроль над виконавчою владою, бо фактично і в кабінетах на Банковій, і на Грушевського, і відповідно і в Верховній Раді, і в Кабміні скрізь буде сидіти представники однієї сили. Але з іншого боку, все одно ми ж говоримо про певну персональну політичну відповідальність. Відповідно, ті голови комітетів, які будуть обрані, вони так само і голови, і заступники, і секретарі, то вони теж працюватимуть на свою персональну репутацію. І або вони будуть освячувати бездумно будь-які ініціативи і не забезпечать парламентський контроль, або вони все одно будуть, залишаючись загалом в команді президента, але все ж виконувати і необхідні якісь контрольні функції, діалоги з суспільством, з громадськістю. До всього ж не всі комітети очолюватимуть винятково представники «Слуг народу». Є певні кілька комітетів, які ж є сили інші парламентські, відповідно, так само і від них ми чекаємо, не дивимося, а принаймні якихось публічних дискусій. Пане Сергію, от такі, ну, резонансне призначення, воно мало відбутися. Всі чекали, що саме так буде. Не всі були впевнені, що саме це прізвище з'явиться на чолі комітету саме свободи слова. Ви, як голова Національної спілки журналістів, як можете прокоментувати призначення пана Шуфрича і яким чином, якими засобами він буде комунікувати з суспільством, як ви тільки що сказали, та? Ну, просто от прокоментуйте з фахової точки вашу розуміння. Дивіться, з моєї точки зору, що можливе призначення Нестора Шуфрича, бо все ж є певна ймовірність, що завтра може там і інше буде ім'я, але на сьогодні ми говоримо, що призначення Нестора Шуфрича, воно буде свідчити перш за все за принциповий акцент на політизації теми захисту свободи слова і тим, що Шуфрич, який він більшою мірою використовуватиме ось цю парламентську трибуну для власного політичного піару, піару своєї сили, а не для захисту журналістів. Чому ми так говоримо? Бо, знову ж, безвідносно до якихось емоційних забарвлень, але Нестор Шуфрич за свою тривалу парламентську кар'єру як народного депутата, він постійно мав прописку в комітеті з питань бюджету. Він не має ні медійного бекграунду, він не працював в мас-медіа, тому для нього тема свободи слова – це певний буде майданчик, оскільки він звужений для платформи, вони не отримали ні фінансових, ні бюджетних, ні якихось інших професійних комітетів, то він просто буде використовувати це і як варіант зайти в Погоджувальну раду, здійснювати певний вплив, мати помічників і тому подібне. Ми все ж в спілці журналістів України розраховували, що комітет свободи слова, він однозначно буде комітетом захисту журналістів і адвокатом журналістів, але з іншого боку так очікується не буде. Але тут я хотів би підкреслити, що поява Шуфрича, вона ж стає можливою не лише по волі Віктора Медведчука або всієї їхньої фракції. Фактично це є політичний компроміс абсолютно більшості, яка зібралася під куполом Верховної Ради. Бо фактично ні «Батьківщина» не претендувала на цей комітет, ні партія «Голос», ні «Європейська солідарність». Тобто в загальному цьому вінегреті парцели всіх комітетів, секретарів, заступників, то відповідно кожна політична сила вибрала для себе пріоритети. Хтось обрав національну безпеку оборони, хтось інше. І відповідно є просто ризик, що цей комітет, він фактично буде дуже слабким, малочисельним, мало на що впливатиме. І відповідно неувага великих інших політичних гравців дозволяє Шуфричу претендувати на нього. Так. Зрозуміло вашу позицію. Дуже дякуємо. Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів. Ну, тепер ми можемо дійсно бути впевнені, що захист свободи слова в країні буде існувати, так? Такий висновок можемо зробити. Чекайте, я би все-таки тут трошки розмежував. Давайте. Ну, перший, наскільки робота Комітет Верховної Ради України зі свободи слова насправді впливає на захист свободи слова в Україні? Якими це раз. Якими і цими? Далі. Давайте... Нас обурює те, що посаду в цьому комітеті зайняв представник опозиційної платформи «За життя». Нас обурює те, що саме Шуфрич зайняв цю посаду. Слухайте, давайте все-таки усвідомимо, що мені подобається Шуфрич, не подобається Шуфрич, мені подобається опозиційна платформа, не подобається. Головне, що вона подобається 13% громадян України, які мають такі самі українські паспорти, як і я.
а відповідно мають право на те, щоб їх голос був принаймні артикульований. Ну, чому голос це типу правильний? Ну, хоча вони значно менше брали. Давайте не будемо звати, що вони набрали, зрештою, друге місце посіли. Ну, якщо ми так подивимося. Тому, ну, давайте все-таки змиримося те, що є якісь альтернативні погляди. Далі, якщо Шуфрич буде виконувати цю функцію неефективно, хоча я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як її можна виконувати як, ефективно. Да. Міріло ефективно. І як ефективно цю функцію виконувала Сюмар, чи хто там, да, був зараз головою комітету. Ну, то давайте все-таки, ну, не ліцемірити. І просто ще так. Один нюанс, що насправді, тут я повністю підтримую це рішення, яке зробила «Слуга народу», вони розмежували Комітет інформаційної політики і свободи слова. Бо да. Це трошки дійсно різні, це різні функції. Бо інформаційна політика – це функція держави, і вона є антагоністичною по відношенню до свободи слова. Бо держава б хотіла би, щоб, пам'ятаєте, ми у вас навіть тут вели дискусію, про те, як було б класно, якщо б СМІ підтримували владу. Але справа полягає в тому, що СМІ мусять підтримувати і обслуговувати не владу, а інтереси суспільства. Тому інформаційна політика... Свій комерційний інтерес. Ні, ну, а це інша історія. Ну, да. І давайте ще, ну, будемо, якщо вже так жартома сказати, я думаю, що у Шуфрича, як у представника фракції, одним із лідерів якої є людина, який приписує володіння кількома інформаційними каналами, є персональний інтерес в тому, щоб захистити, бодай, власне кажучи, в обмеженому розмірі свободу слова. А от цікаво, чи залишиться програма Нестора Шуфрича про правила життя? Оце питання. Чи вона... Я навіть не знаю, що вона існувала. Пане Валентине, я вам розкажу потім. Але впливовість комітету дійсно, ну чому тоді, якщо там обурюється частина, вже в інтернеті можна почитати вислови представників нового парламенту, обурюються інші політичні сили, що саме Шуфрич очолює цей комітет. Чому тоді вони не наполягали? Чому не наполягали тоді? Чому зараз ми ж почули навіть від нашого додзвонювача, що немає там представників інших політичних сил? Чому вони не наполягали? Тому що в той комітет входили ще й представники, окрім «Слуги народу», щоб, ну, був якийсь певний контроль, противаги, щоб це була якась комунікація між всіма представниками парламенту. Ну, чого ж вони так віддали і сказали, а от зараз подивимося, як це буде відбуватися? Ну, при всій моїй, скажімо так, в лапках любові до Шуфрича, так, я теж робив сьогодні пост стосовно критики того, що він має очолювати. Тобто зараз можна Шуфрича тепер свободно ловити і бити. Ну, це жартома. Це нормально. Редакція не може не поділяти точку зору наших героїв. Стосовно того, що віддали в опозиції, віддали, тут ще питання, хто опозиція, незрозуміло там точно, в нас їх кілька, віддали Комітет свободи слова, тобто це нормально, тобто я вважаю, що і правоохоронні комітети мало би віддати, також віддати би опозиції, це нормально, але то, що ми говорили, що Шуфрич очолює, ну, коли там буде більшість «Слуги народу», ну, які він буде рішення прийняти? Я думаю, що тут може бути певна гра, коли Шуфрич буде реально відстоювати свої там пов'язані там з його партією канали, це раз, а інше, це він буде все-таки, я думаю, що користуючись головою цього, будучи тим головою комітету, пропагувати якісь не зовсім проукраїнську позицію і озвучувати її, озвучити меседжі, які будуть давати йому саме, які є проросійськими, так далі. В цьому я бачу якусь певну загрозу. Я би був би проти би цього, щоб саме Шуфрич і ця опозиційна платформа очолювала би цей комітет. А взагалі от заяви Шуфрича ще нещодавно, та, що він принципово буде розмовляти російською мовою, незважаючи на той закон, який вийшов. Він, ну, і зараз каже «свобода слова». І про «свободу слова». Ну, як це співвідноситься? Чи можливо, чи нормально? Він просто відстоює там статтю Конституції, на яку він спирається, про русський язик і все інше. «Свобода слова». Потрібно глибше дивитися на питання. Давайте дуже коротко. До речі, також там це. Вона обмежена наразі в своєму функціоналі після цих роз'єднання цих комітетів. Тобто вона, по суті, має, ну, максимум 10% від того функціоналу, яка вона мала до роз'єднання. Тобто що ми можемо зробити висновок, що як той комітет, через який буде приходити ряд законопроєктів, вона дуже мати буде такий, ну, косвенний характер, так? Разом з тим, використовувати саме пана Шуфрича, опозиційна платформа «За життя»,
буде як ньюзмейкера, як фронтмена, досвідченого фронтмена, якісного фронтмена, який через... через ці канали, про які ви нещодавно згадували, які там пов'язують з цими відповідно політичними партіями, буде розганятись будь-яка теза. В тому-то і наразі цінність цієї посади голови комітету, тому що виходить не просто член комітету і щось говорить, а виходить голова комітету, політична, публічна особа, яка формує порядок денний, який кожен день може створювати безкінечну кількість медіаприводів. Слухайте, ми починали з Авакова, починали з захисту, з життя, з безпеки нашого суспільства. Зрозуміло, що мало що зміниться з ваших слів, ж знову ж таки. Хто буде займатися захистом життя пересічного громадянина, поки що не зрозуміло. За таких умов, хто буде займатися дійсно захистом національних інтересів, безпеки, свободи слова, а не пропаганди, теж інше питання. Але тут потрібно розділяти. А от як тут? Політик і полісі – це абсолютно два різних поняття. Дійсно розділити. А вони абсолютно розділені. Політик – це політики. Це ті, відповідно, політики, в нашому випадку, яким довірили люди своїм голосуванням. Вони зайшли в Верховну Раду і мають свої політичні бачення розвитку подій в державі. А от полісі – це вже Кабінет міністрів. Це ті, відповідні посадовці, яким політик, тобто депутати, дають, їх призначать на виконавчу відповідну функцію. От і все, будемо бачити. Знаєте, я тут погоджуся в тому, що, звичайно, функції чи вплив Комітету з питань свободи слова, вони зараз є взагалі мінімальними. Вони були більшими трохи. Зараз їх зовсім вже обкрамсали до такої кількості, що там... Розуміючи, що потрібно буде віддати. Тобто, фактично, зараз Комітет свободи слова, він не відіграє жодної ролі. Тут я абсолютно погоджуюсь з колегами в тому, що, по суті, посада голови комітету для Шуфрича – це такий собі інформаційний майданчик, моральний, можна сказати, майданчик, коли він буде виходити там на телеканали Медведчука, коли він буде виходити до своєї відповідної аудиторії. Тараса Козака. Окей. А взагалі то офіційно там добре. Нехай буде Козака. Але всі знають, що не Козака. Ні, але тоді є питання. До речі, ми також неодноразово говорили. Наскільки я ще в Верховній Раді працював після Революції Гідності, схвалили революційний закон. Як мені розказували тоді керівники того комітету, не обкрамсаного, свободи слова, які розказували, що тепер буде можна встановити кінцевих власників, бенефіціарів. І хто кінцевий бенефіціар, мені цікаво, цих каналів? Хто кінцевий власник інших каналів? Якщо ми цього встановити не можемо, то, може, нас ви обдурювали, коли я розказував про той революційний закон. Тому, пане Валентине, зараз нам прилетів бумеранг за ці 5 років, за цю брехню, за цю неефективність. І цим людям сьогодні доведеться вирішувати всі ті проблеми. І наскільки вони ефективні? Неможливо встановити бенефіціара. Але це все законно. Навіть якщо можна встановити бенефіціара, і він є бувшим або діючим чинним, перепрошую, чи чиновником українським, чому до нього нема питань, звідки в чиновника така кількість грошей, щоб купувати мільйонні подружка канали? Подружка діджейка. Я про це говорив, коли скандал виник вперше. Він же канал собі не прикупив. Ми ж говоримо зараз про інформаційну політику. Міг викупити приканал, я можу сказати, дешовенький. Тим більше, це ж не всі гроші, мабуть, на квартирку пішли. Добре, я до чого це хочу сказати? Не треба декларувати кішок. Оце до того зводиться. Якщо ми ввели певну систему, то ми мусимо усвідомити, чи ми цю систему реально запроваджуємо для того, щоб отримати якийсь результат. Чи це просто анальгетик, знаєте, такий знеболюючий, щоб люди лежкам розказати, що у нас тепер все по-другому. А насправді, як було, так і було. Чи запровадження системи електронного декларування насправді стали дієвим інструментом, який запобігає незаконному збагаченню? Подивіться на їхні декларації, дайте чесну відповідь. І всі маніпуляції розуміють фахові юристи, економісти, в тому числі, що не обов'язково якусь юридичну особу потрібно публічно купувати, щоб стати її власником. Так? Можна просто, щоб тебе завели відповідні члени правління, вніс зовсім невеличкий відповідний відсоток, через 3 місяці інші члени правління виходять з цього правління, і ти стаєш повноцінним контролером і власником. От і все. Тобто такі схеми є дуже багато насправді. Зараз є в нас ще оглядач каналів. Ми встигаємо поспілкуватися ще з одним нашим глядачкою. Перепрошую. Та, будь ласка, хто ви, звідки і ваше питання? Добрий вечір. Я зі Львова. Так. Звати мене Галина.
У мене от питання. Скажіть, будь ласка, ви говорите за мільйони, мільярди, будемо казати, вкрали, не вкрали. А пенсіонеру за 2000, нехай ті депутати, той же ж Аваков, йде жити в двохкімнатну квартиру без, будемо казати, охорони, без кухарки, без машин, в маршрутці поїздить, а тоді будуть знати, як жити далі. Мені б хотіли, так, мені просто хотілося б запитати в глядачки, ну це некоректно буде, за кого вона голосувала, які вона надії покладає на нову владу, до кого, в принципі, ці претензії, до старих чи... Зеленський не розказує, що і які в нього плани. За кого я голосувала, то є моє питання. Я розумію, я вас не питаю, я розумію, що це не етично. Просто я хочу сказати, зараз претензії у вас до тих, що представляли минулу владу, чи вже претензії до тих кроків, які вже ви бачите від нової влади? Ви розумієте, справа в тому, і стара влада наробила багато помилок, але і багато чого зробила. Не треба їх вже так часто, будемо казати, хаяти. Головне, що Порошенко живе в двокімнатній квартирі, без кухарки, їздить на маршрутки. Зрозуміло. Та дякуємо за вашу позицію. Ні, ну то зрозуміло, що бачення це людини, да, там, за кого вона голосувала, то вже в принципі зрозуміло. Але питання ж в тому, що ну, буде їздити Аваков там, чи не буде їздити, це ж питання не вирішує. Якщо вони, да, в старій владі, я відкрито говорю, я був противником старої влади. Тобто, але є і позитив від старої влади. А стосовно розкрадання мільярдів, ну, це мають продоводити правоохоронні органи. Але вони, ці правоохоронні мають об'єктивно... Не брати в тому участь, да, і не брати участь, і об'єктивно і проводити. Якщо є докази... То, будь ласка, знаєте, друзі, я, до речі, ну, от закінчується наша програма, хочу на якось так, на конструктив, на позитив. Не хочеться навіть критикувати зараз цю ситуацію, а хочеться знати і бути глибоко переконаним і впевненим, що в нової команди, в тих народних депутатів, які завтра прийдуть до сесійної зали, завтра не з'являться квартири, є чіткий план, є чітка стратегія, і, до речі, і як стратегування, так і тактика, як вони досягнуть підвищення економічних показників, про що говорила наш шановний глядач. Тобто, і як, щоб пенсіонер не жив 2000 гривень, і щоб людина, яка хоче працювати, відповідно, приїхала до Києва, має знімати квартиру, їздити на тих же маршрутках, і якось виживати там за 5-6 тисяч гривень. Ну, це ми побачимо. Тобто, має бути нормальне економічне стимулювання. Я все ж таки хотів би, дійсно, продовжити коротко, що сказав колега, все ж таки хотів би, щоб завтра ми нарешті побачили той вектор розвитку і ті нарешті законопроекти, які буде продукувати нова влада. Тому що поки що 3 місяці пройшло, ми фактично нічого не почули, ми нічого не знаємо. Тому, звичайно, в більшій мірі навіть нам не було що коментувати конкретно по суті. Ну, про проекти ми не почуємо завтра, тому що це поза регламентом. Завтра ти багато чого. Пане Володимире, оці от виступи наших глядачів повинні слухати не ми, а новообрані депутати від «Слуги народу». І розуміти, чим викликано невдоволення людей і чого вони хочуть. Правильно. Ви слуги народу? Служіть! А якщо ви тільки використаєте отриману владу для самозбагачення, то вас треба винести абсолютно без жалі, без будь-яких сантиментів. І це буде набагато боляче, ніж попередній владі. Давайте допоможемо слугам народу не самозбагачувати. Служити народу. Дуже пильно за ними стежити. Пане Валентин, так, просто щоб завершити, просто на підставі, стежити, можна і на підставі насправді, дзвінків і того, що ми почули від людей, в принципі, для них не першочергове, хто буде очолювати, який кабінет, комітет, вони взагалі не про це говорять. Вони говорять про те, як буде жити, за якими принципи наша країна, справедливості, хто буде захищати їх безпеку і хто буде давати можливість нормального, адекватного життя і рівня життя. Інформаційне наш порядок денний вибудовується новою владою таким чином, що ми обговорюємо комітет. Це нормально? Нормально. Треба змінити чи не треба Ні, змінити? Ні, це право не в тому. Просто треба розуміти, де причини, а де наслідки. Коли депутат отримує доплату з партійної каси, ну нібито нічого поганого в того нема. Окрім того, що ми поставимо запитання, звідки ці гроші в партійній касі беруться. Друзі, і от коли ми знаходимо, ми розуміємо, що поки це буде відбуватися, нічого в країні м'ятися не буде. Усе заполітизовано. І насправді кожне наше мероприємство, день народження, чи будь-який фактичний привід закінчить тим, що ми поговоримо про політику. Ну не маємо говорити про політику. Політики мають урядовці займатися цим проблемами без нас. Ну, завтра якраз почнеться той період, коли почнуть працювати політики і...
всі примкнуть, як кажуть, до екранів, телевізорів, сподіваюся. Ну, завтра багато ми не побачимо вирішення питань, але принаймні тенденцію, якою буде жити країна в найближчий рік, ми точно будемо розуміти. Так, буде дуже цікаво, цікавіше, ніж як ми починали фінал Євробачення. Стопудово подивимось завтра, будемо дійсно... Купляємо попкорн. Так, да, будемо приємно вражені. Я на це теж сподіваюся і в це відверто вірю. Дякую нашим гостям нашої студії. Це були Андрій Смолій, політичний експерт, Олександр Куліковський, громадський діяч, Валентин Гладких, аналітик порталу «Слово і діло», Олексій Буряченко, політичний експерт, а також наші додзвонювачі, громадяни України, які встигли поспілкуватися з нами в прямому етері. Ця етерна година добігла кінця. Далі Наталка Сопіт, підсумки дня з новинами для вас від четвертого всієї нашої команди редакторів. Для вас працювала Ксенія Смирнова. Залишайтеся на четвертому. Дякуємо за довіру і побачимось завтра. І мафія морти.